Валев'євич, заступник директора з розвитку мережі Дніпропетровської. З окремим кольоровими акцентами. Кожна з ілюстрацій – це окремі трагедії за незалежність своєї країни. Ілюстрації блоку виконані в різних регіонах України. Вони об'єднані між собою, відховуються від ракетних ударів у метро. Дівчинка перед грудою згорілих цивільних авто. Там для багатьох українців. Святогірська лавра, яка неодноразово піддавалася атаці окупантів. Автор поштового блоку – молодий український дизайнер з Краматорська Антон Крупін. Тираж поштового блоку. Сьогодні збираємось разом з Укрпоштою для урочистої події погашення поштових марок вже не в перший раз. Я вам скажу так, що це дуже знакова подія, тому що це не просто таке свято, а ця подія має десь коли пророчество, таке значення як пророцтво. І тому хотілося б, може, коли ми зберемося у наступний раз, хотілося б, щоб наступний блок марок був присвячений нашим перемогам. І це 100% збудеться, тільки перемога. І кожен раз, коли я спілкуюсь з пресою, спілкуюсь з людьми, я кажу тільки одне – давайте всі допомагати Збройним силам України. Дякую. Очередная уникальная марка от Укрпочты. Это пятая марка, которую мы выпускаем за время агрессии России. Если внимательно посмотреть на изображение, то будет видно, что эта марка про три события. Первое – это про День прапора, потому что на марке наши цвета, цвета нашего флага. Второе – это про День незалежности Украины, потому что незалежность, она має бути с зубами. И на марке изображен воин, который помогает нам быть независимыми. И третье, конечно же, это все нехорошие события, которые произошли за полгода в нашей стране. Художник очень хорошо отобразил и отразил на этой марке и детскую коляску, и драмтеатр, и разрушенные многоэтажки, и сгоревшие автомобили. Мы эту марку выпустили в количестве 1 миллион экземпляров в нашем регионе, в Днепре, в Кривом Роге, в Никополе, в Павлограде. В достаточном количестве сейчас эти марки находятся в отделениях Укрпочты. В каждом отделении Укрпочты возможно приобрести как марку, так и художественный конверт. Марка стоит 60 гривен, блок. Конверт стоит 6 гривен.